Інформаційний день на п'ятому каналі триває. В студії працює Ярина Матвіїв. Далі будемо говорити про культурні події в нашому місті. Розпочався вже восьмий органний фестиваль. І зараз ми будемо говорити про це більше з нашим гостем Тарас Демко, заступник директора Львівського органного залу в нашій студії. Тарасе, доброго дня, вітаємо вас. Раді бачити ще раз і вже з такої гарної нагоди. Так, фактично, 10-й міжнародний фестиваль. Так. Можемо сказати, ювілейний. Так, ювілейний 10-й Львівський органний фестиваль стартував цього місяця і буде тривати місяць. Угу. Що буде відбуватися так на сцені органного залу, можливо, і в інших локаціях? Розкажіть, будь ласка, на всі новини. Так, наш фестиваль – це живі концерти, орган, який ми підготували спеціально до цього фестивалю. Відбувся великий, дуже ґрунтовний ремонт. У нас почали звучати ті регістри, ті звуки, інструменти, які до того ніколи не звучали. Також у нас з'явилося кілька нових таких фішок органа. Зокрема, тепер органний стіл, гральний стіл, знаходиться ближче до публіки. Тобто соліст тепер може відчувати себе справді зіркою. Раніше у нас є два виходи на нашій величезній сцені, і зараз орган перепідключений до цього ближчого. Тобто це насправді дозволяє почути краще і публіці побачити, як грає органіст. Це дуже цікаво. Руками, ногами, на всіх рядах клавіатури. А крім цього, звісно, це концерти. Різні формати концертів, різні колаборації. У нас є 8 концертів офлайн, а також вони будуть транслюватися пізніше онлайн. Угу. Цей формат ми нещодавно апробували на фестивалі камерної музики, який у нас щойно закінчився. Це був Людкевич Фест. І ця опція дуже добре сприймається публікою, тому що багато переглядів у різних мережах, на нашому Ютубі, на нашому Фейсбуці, в Інстаграмі. І мені здається, що такий формат дозволяє нашій публіці краще спілкуватися. Органні концерти – це сольні речиталі наших солісток-органісток і запрошені зірки. Угу. Якщо ми вже трошки так привідкрили завісу новин, які відбулися в органному залі, так, реставрація органу. Так. Я так розумію, давайте трошки розкажіть нам про це, тому що справді ми розуміємо, що ну, орган – це величезний інструмент духовий, так, який займає фактично всю стіну одного залу. Не просто стіну, він займає все приміщення. Тобто весь органний зал, вся будівля – це, можна сказати, інструмент, акустика, всі труби, яких є понад 5 тисяч, багато регістрів, тобто груп труб, і багато різних механізмів і пристроїв. Відбувся ремонт. З нами працює органний майстер, відомий український органний майстер із Ужгорода, Шандор Шрайнер. І він здійснив ремонт кількох регістрів, які до того не звучали. Зокрема, це тромпети. Це дуже такі специфічні труби, які звучать абсолютно впізнавано. І зараз можна почути їх в нашому концертному залі. І, звісно, ми привели трошки до порядку косметичний вид інструмента, і тепер він ще красивіший, з ним можна фотографуватися. І насправді орган – це велике задоволення. І також це корисно для здоров'я, тому що його вібрації обов'язково пробуджують такі найпотаємніші сховки в душі. О, ми про терапевтичний ефект органу поговоримо трошки пізніше, а тут я би ще хотіла поговорити про сам орган, тому що і знаємо, що буде всесвітня прем'єра твору композиторки Богдани Фроляк, який написаний спеціально для Львівського органу. Так. Так, і в мене тут питання, в чому особливість Львівського органу? Хіба всі органи не одинакові між собою? Не зовсім для нашого Львівського органу, як на замовлення нашого концертного залу. Ага. Ми зараз запускаємо таку стратегію «Нова музика». Курс на нову музику Львівський органний зал замовляє у українських композиторів твори. Це безпрецедентна в Україні річ. Зазвичай концертні зали не замовляють твори. Композитор може писати твір або з власної інтенції, тобто як будь-яка творча людина, митець, він створює твір, або ж може писати твір для участі в конкурсах різних, чи, наприклад, на якісь замовлення, зазвичай це якісь програми або грантові програми. Тобто багато є приводів для творчості, і один з них – це писати музику на замовлення. Тобто офіційно, з договором, ми замовляємо музику у композиторів. 4 світові прем'єри відбудуться до кінця цього року.
Власне, ми підписали договір з львівською композиторкою Богданою Фроляк, вона лауреатка Шевченківської премії, відома на всю Україну і на всю Європу композиторка. Влітку ми підписали контракт. Відразу ця новина набула дуже великого поширення, тому що насправді подія безпрецедентна, і з того часу вона працювала над твором. Пізніше ми розвинули цю ідею, і зараз ще три інші українські композитори пишуть музику за підтримки Українського культурного фонду. Ця програма реалізовується. А в чому цікавість твору Богдани Фроляк? Він присвячений пінзелю. Звучання пінзеля для органа, як солюючого інструмента, і оркестру. Струнний оркестр, Ukrainian Festival Orchestra, диригуватиме Іван Остапович, і це буде дуже красиво. А солістка Надія Величко. Ну, вражає, вражає. Ви зараз мені розказали цю інформацію про те, що ви замовляєте твори для львівського органу, композиторів. Я так розумію, це запатентовується пізніше ці твори, які будуть виконуватися на різних світових сценах, так, в органних концертах. Там завжди буде позначка, що цей твір написаний спеціально для львівського органного залу, так, на замовлення львівського. Власники авторських прав, майнових авторських прав терміном на 5 років. А немайнові права залишаються назавжди за композитором. Тобто ми будемо мати право подавати цей твір на конкурси, наприклад, або виконувати його, чи пропонувати виконувати. І, звичайно, із позначкою, що це записано для органного залу. Це дуже важливо, тобто культура авторського права в Україні повинна розвиватися, і таким чином це дозволяє їх підтримувати композиторів, тобто це додаткова промоція, і взагалі творчість і колаборації – це одна із найважливіших речей у культурному менеджменті. Говоримо про органістів трошки, так? Тому що фах музичний теж унікальний насправді. Чи багато у Львові є органістів? І як вони можуть себе реалізувати і на сцені львівського органного залу? Це дуже рідкісна професія. Дуже рідкісна, по-перше, тому що навчатися на органіста чи органістку можна небагато де. Тобто єдина чи не єдина в Україні кафедра, яка спеціалізується на випуску органістів, це Київська консерваторія, має таку кафедру. У Львові, на жаль, немає, хоча колись були маленькі курси. Львівський органний зал відчуває цю місію, місійність. Ми хочемо мотивувати молодих музикантів ставати органістами. Ми хочемо переконати їх, що це перспективно. Ми самі в це віримо і показуємо формат, цікавий формат колаборацій різноманітних, що це потенційно вигідно може бути. З часом це все потребує багато часу насправді. Зараз ми співпрацюємо із молодою музиканткою, яка стала нещодавно нашою солісткою, це Світлана Познишева. Буквально 2 місяці тому ми почали з нею співпрацювати на постійних основах. У нас є зараз 3 солістки. Це наша провідна солістка Надія Величко, Олена Мацелюх і зараз Світлана Познишева. Тобто львівський органний зал проводить також освітні майстер-класи. Це органна резиденція. Зараз ми плануємо органну резиденцію, тобто це такий резиденція, коли можна приїхати молоді музиканти і навчатися жити трошки у Львові кілька тижнів і отримувати майстер-класи від майстрів цієї справи. У Львівській міській раді проводився фокус на культуру. Це така велика стратегія розвитку підтримки цього року культури. І ми, власне, виграли великий проект. І сподіваємося, що на початку 2021 року нам вдасться реалізувати цю резиденцію. І принагідно запрошую всіх, хто зацікавлений торкатися цього інструмента. Приходьте до нас, ми обов'язково допоможемо вам розкрити ваші потенціали. Ну і ми вже трошки зачепили імпровізацію довкола органної музики, так? Тому що десь в наших стереотипах, в таких давніх уявленнях, органна музика – це така камерна музика, церковна дуже часто. Абсолютно, мабуть, я зараз помиляюся, і я хочу, щоб ви розвіяли ці стереотипи. Насправді, органна музика – це що? Сучасна органна музика. Насправді, ви не помиляєтесь, тому що взагалі вся музика світова поділяється на 2 типи. Тобто, власне, в стратегії її розвитку – це була церковна музика і світська музика. І, власне, орган зазвичай сприймали в ході історії як церковний інструмент. Але пізніше композитори, власне, такі пасіонарні майстри своєї справи розвіяли цей міф і почали писати дуже багато світської музики. Відповідно, зараз музика пишеться для органа дуже активно. Власне,
українські композитори, в яких ми замовляємо музику, це підтверджують, але не тільки. Тобто це дуже цікавий інструмент, який має безліч можливостей. Можна імпровізувати з органною музикою, не знаю, звісно, інтерпретувати народні пісні під орган. Я, ну, тобто... На органі можна зіграти все. Неймовірно. Так. Угу. Власне, Львівський органний фестиваль зараз запросив кількох солістів. Це одні з найкращих органістів України. Буквально вчора у нас виступав Володимир Кашуба. Він народний артист України. Один з найкращих органістів в Східній Європі. Об'їздив весь світ, записав дуже багато дисків, і вчора в нього була програма від Баха до джазу. Тобто він джазував навіть на органі. Також в нас буде виступати Валерія Балаховська. Вона найхаризматичніша органістка нашої країни. Почути її гру просто маст. Жінка-органістка. Звісно, до речі, про жінок-органістів. Це не дивно, це нормально, так само, як і чоловіки-органісти. Звісно, професія органіста дуже складна, тому що потрібно грати і руками, і ногами, і одночасно на великій кількості клавіш. Але не тільки клавіші, а й дуже багато різних таких кнопочок, які треба витягувати, тиснути, важелі, перемикати. І це все одночасно. Зазвичай органісти мають асистентів, тобто можуть стояти навіть дві людини біля органіста, які допомагають перемикати. Ще дві пари рук потрібно. Інколи навіть шість рук необхідно. Але у нашому концертному залі можна побачити власне органістів з найвищим рівнем майстерності, коли вони грають без асистента. Тобто, коли ви бачите, що органіст грає без асистента, це заслуговує завжди окремих аплодисментів. Віртуоз. Так. Це найвища майстерність, так. Найскладніші, так. Найвищі фігури пілотажу. Тому що треба органи. Ще перевертати ноти. Ага, ну так. Ага, тобто навіть не допускається асистент, який буде перевертати ноти. Ні, ми допускаємо, це але дуже часто, коли органіст грає сам, він може контролювати все. Це просто означає роки, десятиліття підготовки. Ну, я вже не кажу про те, щоб вийти на поклін. Це додаткова майстерність, тому що сам орган громісткий, ця органна лава, педалі. Не можна зачепити випадково якусь клавішу ногою, бо інакше буде непотрібний звук. Ні, оце закулісся органного залу, ця кухня органного залу, вона дуже цікава. І те, що ви нам зараз просто так в деталях розказали про цю всю майстерність, це ще більше надихає прийти і відвідати органний фестиваль. Головне, що у нас все на видноті. Mm-hmm. Тобто у нас відкрита сцена, відкрита галерея, і можна прийти і побачити все. Повністю. І весь процес, і насолодитися музикою. Фестиваль буде тривати скільки часу, коли вже стартує, і як буде відбуватися в відповідності до наших реалій, так, через пандемію коронавірусу, через те, що обмеження тривають. Ну, не знаємо ми, чи буде локдаун, чи не буде. Власне, ризики ми передбачили. Угу. І фестиваль триває весь листопад. Офлайн частина фестивалю – це живі концерти з публікою. Зараз ми бачимо хороший ажіотаж. Угу. Звісно, не всі бажаючі можуть потрапити, через те, що є значно обмеження по кількості людей, а це до 100 людей, 80 максимум, тобто на жаль, але ми бачимо великий ажіотаж. І його офлайн-частина – це весь листопад, а пізніше ми будемо транслювати записи онлайн. Угу. Як відчуваєте так, оці виклики, які нам дав 2020 рік? Справді дуже багато діячів культури, музикантів переформатували свою творчість вимушено в онлайн-режим. Справді, ютуб-канали збирали велику кількість прихильників. Як органний зал тут себе повів? Як ви себе відчуваєте в цьому онлайн-режимі такому, так, вимушеному? Ну, бо справді, так, органна музика, вона сприймається всередині, коли ти є в органному Звісно. Залі, а через інтернет, через ютуб, не знаю, яке сприйняття є. Як, Тарасе, ви рефлексуєте? Дякую за питання, воно дуже влучне. Насправді, мені не подобається, нікому не подобається локдаун, це вимушені кроки, але... Мені приємно, і я з гордістю заявляю, що наша команда швидко переформатовувалася. І коли тривав березень, квітень і всі наступні місяці, ми були одні з перших в Україні таких активних
концертних організацій, які продовжували діяльність. Тобто ми постійно були на зв'язку з нашою публікою, ми не втратили наших прихильників, і наші соцмережі, власне, були дуже активні. Ми збільшили кількість підписників на всіх каналах, від Ютубу до Телеграма. Наприклад, в Телеграмі ми завели спеціальну промокампанію, яка називається «Органна мемарня». Тобто там були такі приколи різні для музикантів і про музикантів. І закликаю всіх підписуватися на «Органну мемарню». Це було дуже цікаво цим працювати. Маємо гігантський архів, ми його публікуємо на наших каналах. Це завжди як окрема подія. І маємо багато переглядів. Але хочу сказати стосовно питання про орган, який треба чути тут і тепер. Це правда. Працюємо з хорошою звукозаписувальною студією. Це наш партнер Володимир Пунько, один з таких амбітних львівських звукорежисерів, який йому вдається передавати звучання нашого залу його мікрофонами. І ми досягаємо цієї цілі. З іншого боку, органний зал – це не тільки орган. Тобто наша стратегія розвитку цього концертного залу полягає в тому, щоб розвіяти міф, що львівський будинок органної камерної музики – це про орган. Ні, це дуже широкий вибір асортименту, це і камерні концерти. Цього року нам вдалося придбати новий рояль. І це величезний здобуток для цього міста. Тобто хороший, якісний інструмент дозволяє тепер виконувати і запрошувати хороших музикантів. За підтримки департаменту розвитку міста це вдалося в такий складний рік здійснити. Симфонічні концерти на базі органного залу функціонує Ukrainian Festival Orchestra. Це симфонічний оркестр, який може також трансформуватися як камерний. Відповідно, це дозволяє багато-багато експериментувати. І, звісно, це солісти. Цього місяця у нас буде насправді дуже багато цікавих солістів. Це запрошую просто всіх відкрити наш репертуар і побачити. Органний зал цього року отримав інституційну підтримку від Українського культурного фонду в рамках цієї великої кампанії, і обіцяю, це буде цікаво. Ну, от, власне, ви вже нам розказали трошки про плани на майбутнє. Давайте трошки ще так нам заакцентуйте на таких найважливіших подіях, які чекають у 2020 році. 2021 вже можемо говорити, так? До кінця 2020-го у нас відбудуться, власне, наші заявлені симфонічні прем'єри. Тобто музику, яку ми замовляємо в сучасних композиторів, але і не тільки. Одна з наших родзинок – це торкатися невідомих сторінок української класичної музики. Ага. Ми перевідкриваємо. 15 жовтня ми запустили перший український мобільний додаток Ukrainian Live Classic. Він з моменту релізу, з 15 жовтня до тепер, набрав вже понад 4 тисячі завантажень. Це дуже багато, як для такої вузькоспеціалізованої речі. Тобто ми хочемо показати, що українська класика – це те, що можна жити, тобто як YouTube, Spotify, Ukrainian Live Classic. Тобто, хочете український контекст, такий простір для медитації, ось вам, без реклами, безкоштовний. Завантажуйте і слухайте. Стосовно всієї музики, яку ми замовляємо, відповідно, і торкаємося, якщо вона українська, вона потрапить в додаток. Тобто, це збільшує його сталість проєкту. Також ми видрукуємо книжку. Нарешті 2 роки нашої діяльності підсумуються видруком книжки про Людкевича. Любимо цього композитора, і так сталося, що працюємо багато з його творчістю. І до кінця року плануємо, що вийде збірник. Це буде такий науково-публіцистичний, для того, щоб можна було просто побачити Людкевича не як столітнього діда української культури, а як молодого, такого внутрішньо-молодого культурного культрегера, навіть можна сказати, який змінив сприйняття Галичини, галицької музики. Все по-новому, так. Дуже-дуже багато новин нас чекає в органному залі. Ще мистецька галерея є, так? Звичайно. Зараз у нас, до речі, відбувається цікавий проект спільно із Домом Франка. Це музей, присвячений Івану Франку у Львові. В них є грушка, яку посадив Іван Франко. І вона засихає. І вони зробили мистецький проект такий, запросили художників, які намалювали портрет цієї грушки і плодів. Ми запропонували їм цю виставку провести в органному залі. Кілька днів тому було відкриття, ще місяць вона буде тривати. Ось, наша галерея постійно живе.
таким чином ці картини, які висять, вони збагачуються такими вайбами музики. Ну і всі наші гості приходять і можуть збагатитися внутрішньо візуально, аудіально і інколи навіть тактильно. Тому що в органному залі є дуже багато музичних інструментів. У нас близько 10 антикварних роялів розміщені, і це додаткова атракція. Важливо, неймовірно. Це тема ще на одну програму. Наступно ми будемо говорити про антикварні роялі, бо мені вже цікаво. І, на жаль, час добіг кінця, але ще дуже багато питань не задали. Я вам дуже дякую за те, що завітали в студію. За цю чудову програму. Бажаю вам успіху в листопаді, дуже плідного в органному залі. Справді, мені здається, найкраще, що ми можемо зробити, це відпровадити цей складний високосний 2020 рік під органну музику і попрощатися з ним. Так? Надію, що наступний буде кращий і справді і в органному залі вже не буде цих обмежень на 80 людей, не буде цих карантинних різних речей, а ми зможемо всі нормально жити, так як жили раніше. Дякую ще раз вам, Тарас. Тарас Демко, заступник директора Львівського органного залу із нашої студії. Це інформаційний день на 5-му каналі. В студії працює Ярина Матвіїв.